10. Аварії на атомних станціях, аварії на суперечку. Вид використання, дивись, прання білизни, 20 гривень. Для чого воду використовують? 40 літрів води йде. Вид використання душ. Кількість води 350. Це ми вчили вже дуже-дуже. Культурні рослини. Зернові. Що зроблено? Так, її можна їсти. Можеш їсти мишу? Я скоріше. 2, 3, 4, 5, 6, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Покляпали? Так, мама йде доїти коровку, а ви можете йти вдягатися на вулицю. Чекай, не штовхай. Дімо возьмеш. Дивися, мальотик. Так, хто тебе? Я сама. Осторожно. Я бабуся. Іван. Чекайте, не спішіть. Давайте тепер. Та що ви? Тримайся. Що було? Яка у нас цікава мама книжка? Мамі цікава. Що розсуд? Легенька така бабина поличка, да? Легенька. Їж.
Видиш? Сунь сюди. Оп, на, їж. Ти тут ще з'їв. Чула? Дай. Ой. Що, Христянка, пішла гарбузку мати нести? Так. На молочко. Опа! Все, пішла кашку варити. Який гарбуз великий. Невеликий. Вона Вже закрили двері. Пішли. Оп, пішли, Олексій. Оп. Лавую. Лавую, Матвій. Догані, мамо, догані. Опа. Рано така. Дай одягу. Так, попробуй на ручки взяти. Іди кішка. Опа. Я вже тут, мам. Йо. Зараз подаю хати такой. О. А. Ты там. А куда ты поехал? Мама, куда ты От, поехал? все. Зараз це помиємо і накриємо. Я буду рахувати. Один, два. А, куда? Ноль. Я. А кілочка така грязна. У Іде нас гарбуз. Опа.
Ганька, ну чекай, тато тобі поремонтує. Трошки поремонтуй. Два, другий котик. Мені не треба другого. Один, два, три, чотири, п'ять. Давай. О, тепардо, давай. Діти, ідіть їсти. Дівчатка, на носі тут того дров поскладайте гарно, щоб сохли А дрова. це буде подивимось. Нема, ну. Мама, татка. Татко. І напав дрова. Не. Так, пускай. Так. Так. От дрова. Прямо як буду так. А я так буду.
Бляха лежу. Травка. Давайте зараз будемо грати. Ви сюди? Будемо грати. А де інструмент? Зараз мама подама. Ганді ван, ганді мій. А ну я подам. Я прямо потім виявляю. Зараз сюди я. Треба її замочити у
так вимастилась. Да. Все, солі хватить. Я буду. Христианка, дай мені олію. Можна я дам? Ну, дай Женька олію. Женька, молода. Це. Став це сюди. Ось так. Ще місце набере. А зараз куриці. Ми пробуємо котлетку з вареничком. Дай мені тарілочку. А де? Мама, зараз бачу. Я гарячий розберу. Гарячий. Це пожалуйста, не хочу. О! Ай. Чекай.
Ми салат кричи. Да. Любиш про Угу. І цибулі. Цибуля лікує, коли ти бачиш. дай руку. Окунь. Так багато. Зараз вишкіш. Все. Там есть. Я злізла. Тихонько обережно. Можна я схвестилась? Я не знаю, де помідор. Дивись, там добре, займай себе, ти дивись, там є помідор. Куди ти ж? Я хочу. Ай, знайшла. Давай. Таке треба було зробити. Опа, все. Медведь вилізай. Пальці. Татові. Де так? Тобі такого салату поклала вже ж. Кому салату? Мені. Не мені.